Енергетики продовжують ліквідувати наслідки негоди на Одещині, що почалася з вечора 7 січня. У результаті сніжного буревію тисячі мешканців регіону залишилися без струму. Протягом доби 9 січня було відремонтовано майже 80 повітряних ліній та 920 трансформаторних підстанцій. Працівники галузі повернули світло мешканцям 320 населених пунктів Одеської області. Сьогодні ми займаємося аварійно-відновлювальними роботами в Бердянському районі. В теперішній час займаємося відновлюванням електропостачання повітряної лінії 10 кВт. До вечора плануємо подати напругу кожну домівку. Станом на ранок 10 січня без світла залишалося близько сотні населених пунктів. Роботи з ліквідації наслідків негоди тривають надалі.